Маніпуляції, вони мають свою межу. Тобто влада живе в такому віртуальному вже світі, де вона думає, що можна постійно маніпулювати. Так? Ну, у нас же це ж не перший замах. Пам'ятаєте, у нас же Шокіна ще був. Да, вистріли з тепловізора. Да, з тепловізора. Тому що, коли ти починаєш плодити ці фейки, вони працюють на досить короткій відстані, а потім вже ніхто не вірить. І я розумію, до чого взагалі це всі натяки, на те, що вже так небезпека, ми так переживаємо за країну, і що ось нас можуть... Ви розумієте? Тому що це вже не працює, тому що всі бачать, що, знаєте, країна просто живе, знаєте, вони живуть в постмодерні, де все не по-справжньому там, да? Країна живе в модерні, де все по-справжньому, справжня кров, гинуть люди, тарифи, і що ж з цим пов'язано. В жорсткому реалізмі живе. В жорсткому реалізмі. І тому люди, і тому реакція взагалі повинна насторожити всіх депутатів, і опозиційних, і неопозиційних, тому що це ставлення, один з міністрів, не буду називати, навіть хотів співчуття в Фейсбуці написати. Я просто подивився, просто 200 коментарів у нього вискочило за декілька хвилин. І найлегший, який був, слава Богу, там, да, ось чому питання, чому вона повинна насторожити. І це аудиторія Фейсбука, яка, в принципі, тільки може зло посміятися. А що коїться у людей, які не готові на це вже миритися з тим, що відбувається? Тобто це означає, що вибухонебезпечність в країні, вона на дуже високому рівні. І влада повинна вже задумати, що або ви робите реформи, або ви припините красти там, да? І що межі маніпуляції вже не працюють, ніхто вже не вірить. І все. І наступний крок, який може бути дуже небезпечний для країни, я навіть не хочу згадувати. Спасибо.